Міграційні служби Дніпропетровська вже почали приймати документи на оформлення нових паспортів. На зміну паперовим в Україну прийшли пластикові ID-картки. На кожній встановлюється чіп із персональними та біометричними даними власника. Чи готові дніпропетровські паспортні столи до таких змін? Дізнавалася Анастасія Галкіна. ID-картки – еволюція чи головний біль для українців? Аби з'ясувати це, ми вирушили до красногвардійського паспортного столу. Тут на нас вже чекає перший замовник нового документу. Ходімо. Івану 20 грудня виповнилося 16. Він прийшов отримувати паспорт громадянина України. Серед необхідних даних – інформація про себе, батьків та місце проживання. Електронний підпис та фотографію роблять на місці. Процедура наче проста, займає не більше 7 хвилин. А от чекати на новий документ доведеться значно довше. ID-карточку отримує заявитель в течение 30 днів з моменту фотографування. Документи по электронной связи отправляются на полиграфкомбинат, где печатается ID-карта, и потом курьерская служба доставляется к нам в район, после чего происходит вручение самого документа владельцу. У Європі такий документ називають ID-карткою. На пластику друкуватимуть фото, ім'я, прізвище, стать та місце народження. Електронний чіп, крім того, буде містити і інформацію про сімейний стан та прописку. Записана теж та ж інформація, що нанесена на карточці, на внутрішній стороні. І записана цветна фотографія, ваша цифрована підпись. Та тільки половина установ, що видають документи, в Україні мають необхідне обладнання. Така ж ситуація і по Дніпропетровській області. З 46 відділень міграційних служб по-новому працюють лише 24. В тих органах, де поки що відповідне обладнання не монтовано, будуть видаватися паспорта гражданина України, скажімо так, старого образця в виді синеньких книжечок. Міняти старий паспорт на новий не обов'язково. Поки що вони чинні. Хоча пластиковий має більше рівнів захисту. Тому Іван і хоче отримати саме ID-картку. Карточка намного безпечніша, тобто улучшена система безпечності. Менше буде підділення документів. Ще вона компактніше і менше ламається. Нині пластикові паспорти видаватимуть лише 16-річним українцям. І поки що безкоштовно. Анастасія Галкіна, Андрій Миронюк. Деталі.